Вітаю, шановні телеглядачі. Вдячна, що спостерігаєте за нашою роботою і через можливості телебачення і завдяки інтернет-просторам. Нагадаю вам, що марафон «Непереможний вітер» працює з перших днів війни. Наша задача – інформувати вас про те, чим живе регіон. Подекуди ми навіть говоримо про те, чим живе країна і спілкуємося з гостями з-за кордону. І сьогодні, як і кілька останніх програм, ми ставили собі за мету розповісти, чим живе Кіровоградщина. Точково зв'язувалася з керівниками тих чи інших громад і розповідали люди про те, як саме в них в громаді відбувається організація життя під час цих подій, які нам доводиться зараз усім переживати. Сьогодні спілкуємося із Олександром Корінним, новоукраїнським міським головою. До того ж, Олександр Олександрович – голова Всеукраїнської організації Асоціації ОТГ. Тобто, говорити можемо сьогодні про те, як взагалі ця гілка влади функціонує в Україні, на Кіровоградщині, зокрема. Доброго дня, Олександру Олександровичу. Доброго дня, пані Настю. Дякую, що знайшли можливість спілкуватися з нами сьогодні. Спочатку кілька таких паспортних даних про вашу громаду, аби люди, що нас дивляться, розуміли більше, про яку територію ми говоримо. Отже, скільки нараховує ваша громада територій і яка кількість людей проживає у вас? Для того, щоб людям було легше запам'ятати, я скажу, що майже 20 тисяч, якщо бути точним, 19 тисяч. 760, ми включаємо одне місто Новоукраїнку та 15 сільських населених пунктів. Тобто разом 16 населених пунктів, але, на жаль, у двох населених пунктах вже жителі не проживають, тому де-факто 14, де-юре 16. Угу. Що скажете про те, як із часом війни змінилась демографічна ситуація в частині людей, які переїхали до вас у пошуку тихого куточку в Україні? І чи до вас приїжджають і залишаються, чи все-таки це транзит? Маємо і ту тенденцію, є і транзитні люди, є і ті люди, які залишаються. Якщо взяти в загальному з всього, скільки пройшло через Новоукраїнку людей, яких вона змусила залишити свої домівки, я навмисно так кажу, тому що я не сприймаю такі слова, як біженці або ще якісь інші. Це ті люди, яких війна змусила тимчасово залишити свої домівки. То це більше 10%, це 2500. Якщо бути точним, 2419 осіб офіційно пройшло через наші штаби гуманітарні, через, скажімо так, офіційну реєстрацію. На сьогоднішній день з них 1410 людей залишилося і проживають сьогодні тут. Серед них 430 дітей. Тобто, як бачите, з 2400 залишилося, більше половини. Тож я дуже сподіваюся, що цим людям подобається на новому місці життя, і ми їх називаємо нові новоукраїнці, і прикладаємо максимум зусиль, чи можемо, щоб ці люди залишилися і змогли бути в Україні, проживати разом з нами. Де ви їх розташовуєте, Олександр Олександрович? Я нещодавно бачила матеріал моїх колег-журналістів про те, як, здається, в Новомиргородському районі, колишньому, в селі Панчево, двоє жіночок організувалися і стали старі хати обладнувати для того, аби люди могли там залишатися жити. І це стало популярним. Там дійсно почали зупинятися надовго люди, що мусили покинути свої домівки. Ви такої практики не маєте? Маємо таку практику, тільки у нас це роблять не дві жіночки, а декілька громадських організацій, які функціонували давно, писали гранти, відкривали мам-центри, відкривали інші локації. Сьогодні вони точно так само комунальними закладами вишукуємо вільні домоволодіння, наводять в них лад, ремонтуємо, проводимо освітлення, електрику, завозимо воду, тобто робимо все можливе, готуємо ці будинки і, вживаючи базу будинків, надаємо це переселенцям, в першу чергу сім'ям, де є матері і діти. Тому що, ну, логіка, скажімо так, так, є на сім'ї, де проживають чоловіки, але логіка така, якщо в сім'ї є чоловік, то він, ну, може прикласти своїх зусиль, свої руки і так далі, і свою сім'ю забезпечити житлом. А там, де жінки залишаються з дітьми один на один, скажімо так, тому тут включаємося ми. На сьогоднішній день ми створили 243 ліжко-місця тільки в закладах освіти, наприклад. Одразу з першого дня війни одна зі шкіл була визначена як школа для прийняття людей, які тікали від війни, і там ми зробили душові, поставили бойлери, зробили зону для харчування, окремо кімнати. Були певні періоди, коли вона була забита вщент, і нам доводилося шукати додаткові місця, тоді підключали місцевий центр дитячо-юнацької творчості, домоволодіння жителів. В приватному секторі сьогодні проживає найбільше людей,
Ми сьогодні займаємо 36 домоволодінь і 4 міні-готелі, де проживають люди, нові новоукраїнці, як я їх називаю. Ще маємо сьогодні 116 вільних місць, тобто запасаємося для того, щоб у випадку, не дай Боже, загострення на лінії зіткнення, якщо підуть нові переміщені особи, нам було де їх приймати. І тому, наприклад, та ж громадська організація «В'єднані сила», про що я говорив, да, це в основному дівчата, жінки беруть під ключ ці будинки, готують, прибирають, шукають штори, меблі. Дуже поширена практика сьогодні, коли люди віддають свої меблі, кроваті, там, дивани, все, що сьогодні не користується, ми ці будинки обладнуємо, ми будемо це продовжувати далі. Бо задача від області для нас, великої громади, забезпечити 1000 місць, і ми над цим працюємо. Додаткових місць ще є. Олександр Олександрович, як юридично врегулювати це питання? Тому що порожнє домоволодіння не значить нічийне. Як правило, сьогодні ми передаємо ті домоволодіння, де є господар. Порожніх таких у нас і немає. У нас було декілька будинків, на які ми згідно з процедурою, до речі, це теж треба про це буде говорити, тому що рік чекати оголошення в газеті, поки з'явиться господар, це непрактично. І сьогодні війна показала, що це не діє. Треба якось змінювати це в законодавстві. Але, як правило, це домоволодіння тих людей, які перемістилися за кордон або на Західну Україну. Або це домоволодіння тих людей, в яких, наприклад, померли батьки, або виїхали діти десь на роботу за кордон, і вони залишились пустими. Тому що, ну, коли є господар, є підключення електроенергії, є можливість або відновити його в РЕСі. Є такі випадки, коли ми беремо будинок з боргами, шукаємо приватних підприємців, сільгоспвиробників, які оплачують борги за електроенергію замість людей, які тимчасово переселяються до нас. І таким чином, ну, простіше завжди, коли є господар. Тому, як правило, це будинки, де є люди, або просто не вступили в спадщину, офіційно не переформили, або просто немає зараз дітей, або десь батьки померли, я скажу через, або виїхали. Тому, як правило, це... Тобто контакт людина-людина дає результат. Олександр Олександрович, зразу ви сказали, що от є нюанс, який потребує зміни законодавства. І я думаю, таких нюансів чимало відкрилося з війною, яка повномасштабною вже стала всієї України, тепер стосується. Власне, вона і раніше стосувалася, мається на увазі, що загроза життю, скажімо так, сьогодні є на всій території України. Отже, чи ви зустрічаєтеся зі своїми колегами з інших територіальних громад і чи обговорюєте такі моменти, які потребують винесення на самий верх і обговорення вже на законодавчому рівні держави? Так, звичайно, ми працюємо, асоціація працює в режимі онлайн, навіть в режимі офлайн маємо. Наприклад, в цю п'ятницю ми мали зустріч з головою палати місцевих рад Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України Андрієм Садовим. Наша делегація членів правління, 5 міських голів, їздили до Андрія Івановича, спілкувалися про співпрацю, про використання цього майданчика як інструменту для об'єднання всіх громад. Тому ми маємо експрес-опитування, ми спілкуємося, ми маємо дуже класну програму сьогодні, яку започаткувала наша асоціація, яку підтримують проект «Добре», проект СКЛ, шведи і USAID, американський народ підтримує нас. Ця програма називається «Громада громаді». Це коли громади Західної України отримують допомогу від Європи, від Румунії, від Польщі, від Угорщини, від інших країн. Через нас, наприклад, через центральні громади, Новоукраїнка брала допомогу в Глибоцькій громаді Чернівеччина і передавала її на окуповані території Запоріжжя, в Комиждарянську громаду. Це ліки, це сухі дрожджі для того, щоб випити хліб, там борошно, інші речі. Тому ми працюємо з першого дня війни, просто наш фокус сьогодні перемкнувся, скажімо так, з тих проблем там каналізації, ремонтів, ще чого-небудь, перемкнувся просто на підтримку окупованих або тих громад, які близько до лінії зіткнення, де є дуже багато проблемних питань сьогодні. Ми один одному підтримуємо, ми на контакті, ми на зв'язку постійному, я ж кажу, ще так. Буквально проект, який називає «Допомога Україні», ми його, цей проект запустили спільно ми, СКЛ та Львівська міська рада, Інститут розвитку міста Львова. Скажіть, чи активізувалася допомога, підтримка західних країн з тим, як почалася війна? Тобто ви шукаєте контакту і допомоги, чи шукають вас? По-різному. По-різному вам скажу, дивіться, там, де нас були наші партнери, наприклад,
які ми давно з ними працювали, ну, наприклад, ЮНІСЕФ, ЮЛІД з Європою, це наші давні партнери, ми з першого дня сконтактували, вони одразу запитали, яка потрібна допомога, і ми почали співпрацювати. З'явилися нові проекти, ну, ті ж, наприклад, гуманітарні штаби, так, працюємо через гуманітарний штаб нашої обласної військової адміністрації, і вони також допомагають нам з міжнародною допомогою. Отримуємо міжнародну допомогу від організацій, які самі на нас вийшли. Той же ж Acted Україна, знаєте, вони дуже роблять багато в наших громадах. Наприклад, та ж міжнародна організація World Central Kitchen сьогодні в Новоукраїнці, де роздача цих великих продуктових пакетів, де на, там, на сім'ю з 4 осіб, дуже чудові, вони вже не вперше, то вони на нас вийшли. Я зустрічався в перші місяці війни з організацією «Лікарі без кордонів». Вони сьогодні проводять нас тренінги, допомагають нам морально, матеріально, медичним обладнанням, ліками дуже важливими. Також сьогодні працюємо із гуманітарним фондом «Серце Європи». Але ж не тільки міжнародні, активізувалися наші внутрішні фонди, той же фонд «Кропивницький, серце України», «Територія успіху», пані Інга Дуднік з першого дня допомогла нам, я, до речі, користуючись нагодою, хочу принести найщиріші співчуття пані Інзі з приводу трагічної загибелі доньки і зятя. Ну, вся наша громада поважає дуже її, її діяльність, і ми високо цінуємо ту саму пожертву, яку принесла її донька Ольга. Морально підтримуємо дуже пані Інгу, і вона з першого дня набрала нас і говорить, у нас є штаб, у нас є залишки, я знаю, що у вас там переселенці, давайте допомагатися. Це ІСОС України, громадська ініціатива України. Наші земляки з кордону, я хочу подякувати Ірині Степанчук, яка проживає давно в Америці, вони через Польщу закупили для нас електроплитки, постільні білизни, все те, що ми замовили для наших людей, які переселилися тимчасово до нас, вони допомагали. Тому і не можу сказати, знову ж таки, проект «Добре». От Глибоцька громада, проект «Добре», це наші, ми їхні ментори, вони наші менті, і ми давно мали контакти, одразу вони кажуть, у нас є можливість там в Румунії отримати допомогу. Що вам потрібно? Це підтримка автомобілями, це підтримка переправлення на фронт. Ми, коли вони везуть свою допомогу, своїм бійцям проживають у нас, допомагають нашим бійцям. Одним словом, це дуже серйозні активності і історії різні. Когось шукаємо ми, хто шукає нас. Я всім хочу щиро подякувати. Олександре Олександровичу, чи доводилося вам за цих 5 місяців, навіть більше вже, ухвалювати, ну, скажімо так, складні рішення якісь, яких не доводилося, з якими не доводилося стикатися до цієї події, до 24 лютого? Однозначно, Настю, на сьогоднішній момент, я більше про скажу, на той час з порушенням законодавства доводилося передавати комунальні приміщення під потреби наших військових. Я не можу називати конкретно. Я розумію. Ці частини і так далі, ви розумієте, але в перші дні, ну, Українка як центр району передала одразу декілька великих приміщень для потреб і військового госпіталю, для потреб інших військових з'єднань, частин і так далі. На сьогоднішній, слава Богу, вони вийшли, скажімо так, і несуть службу в інших місцях, але одночасно потрібно було кормити в день до 800 людей тричі. І я дуже дякую нашим, особливо педагогам, які перевдягнули вчительські сукні на фартушки і по 3-2 зміни в день працювали, годували, збирали всім жителям, всім керівникам підприємств, які ділилися продуктами харчування, одягом. Одним словом, працювали всі разом, як могли. І ці рішення ухвалювалися дуже складно, тому що якщо це брати по законодавству, наприклад, чекати погодження для передачі закладу культури, чекати погодження з Києва і так далі, то мені здається, вже давно ми програли цю війну. Ну і взагалі, якщо ви бачите, що дуже багато громади України, особливо там Запорізька область, Донецька, Луганська, наскільки вони затримали цей поступ, наступ цей ворога, наскільки спрацювала децентралізація, от наші міста, та ж Олександрія, той же ж там Бобринеччина, я знаю, там були в Бобринці інші громади, активно включилися в цей процес. І я думаю, що саме ці рішення були складними. Треба було заспокоїти людей, тому що, ну, частково було нерозуміння, частково була паніка. Не можна сказати, що ми були повністю готові. Ну, але, знаєте, на сьогоднішній день ці всі ризики, ці всі побоювання виправдалися. Виправдалися тим, що ніхто не взяв Україну за 2-3 дні. Що сьогодні Збройні Сили стають щодня сильніші. Що сьогодні вся Європа і світ визнали, що ми цивілізована нація, яка бореться за європейські цінності. В цьому величезна заслуга, в тому числі громад наших і наших колег, які
по всій території, незалежно, чи є там бойові дії, чи немає, самовіддано працюють для перемоги. Я згодна з вами, тому що ми бачили різні приклади. Бували випадки, коли керівники громад, або, скажімо, не сам керівник, а там його команда частково переходила на сторону ворога, або там, скажімо, просто бездіяла і заклякла. Але ми знаємо випадки, як ви вірно сказали, коли невелика громада затримувала ворога, люди виходили просто з голіруч і не дозволяли йти далі. Да, це дійсно. Так. Якщо сьогодні... говорити про нашу область, пані Настю, то, наприклад, я щиро дякую громаді Баштанки, яка відправила величезну колону техніки туди за російським кораблем і таким чином зупинила поступ. То була тероборона в основному, то були хлопці, які зупинили поступ на Кропивницький ворога. Я хочу сказати, наприклад, приємну новину. Вчора вперше після 5 місяців окупації поспілкувався з моїм колегою, головою Нової Каховки Володимиром Івановичем. Знаєте, з таким захватом людина говорить про те, що вона буде працювати. У нас є випадки, коли ми сьогодні на прохання наших місцевих жителів вивозили з окупованого Бердянська наших дітей. На жаль, мама військовослужбовець в полоні, а дитина залишалася на території. Ми робили це і допомагали нам в цьому мої колеги із Чернігівської громади Запоріжжя, із Віталік Манич, я йому щиро дякую, і Ігор Гнатуша із Комежирянської громади. Вони через 12 блокпостів перевезли дитину, уродженку новоукраїнки, вивезли її таким чином, врятували, тому що ми не знаємо, що могло би бути з цією дитиною, якби вона залишилась там, і знали орки, що її батьки військовослужбовці. І тому на сьогоднішній момент ці приклади, знаєте, живі показали, що так, на довірі громади справді народилась нова плеяда лідерів, які змогли згуртувати громади, дати відсіч. Володимир Іванович Коваленко, до речі, вчора, знаєте, говорю з ним, він каже, так, день-два в Києві нарад, там, ну, певних є, знаєте, да, після виходу з полону певні є там процедури, атрибутики. І я потім десь туди поближче до своєї території, ми будемо працювати, ми будемо передавати. Ігор Гнатуша сьогодні також з нами працює, правдами, неправдами, провозять пенсії, провозять на окуповану територію продукти, по сьогоднішній день це роблять. І таким прикладом, знаєте, казав Ігор Вікторович мені у Львові в п'ятницю, каже, люди дзвонять і питають, коли ви повернетесь? Я їм кажу, ну я можу повернутися хіба що зі збройними силами на танки. Вони кажуть, ми будемо гусінь від тих танків цілувати, якби ви тільки повернулися. Тому саме ці люди сьогодні дуже сильно допомогли центральній владі, всій Україні, нашій державі, нашим збройним силам для того, щоб люди вірили, щоб люди чекали нашого повернення на окуповані території. І саме ці люди зробили неможливим загарбання нашої країни. І я думаю, що пізніше, розібравшись в ситуації, державне керівництво має підсилити місцеве самоврядування і зрозуміти, що сила якраз наша, не в тому, як в Росії є Путін, все він сказав, так і має бути. А сила якраз в тому, що кожна з громад може бути мати свої персональні якісь там проблеми, але й в тому числі може бути неповторною, може мати свій стержень, і на цих стержнях тримається в цілому Україна. Солідарна з вами, і на завершення нашої зустрічі віртуальної сьогодні хотіла поговорити саме про те, як ви спілкуєтеся з керівництвом держави. Я знаю, що сьогодні ви будете мати виступ в Верховній Раді України. З приводу чого будете говорити? Як взагалі реагують сьогодні на керівників територій в адміністрації президента, в Верховній Раді, в уряді? Розумію, що ви є та опора, на якій тримаються локально, але тримаються сили. Ну, Настю, я б не хотів би відповідати сьогодні за центральну владу, чи вони розуміють, чому є та опора, чи ні, то треба питання, мабуть, їм задати. Я думаю, я можу дати припущення своє, що мали би зрозуміти і розуміють. Тому що на контакт ідуть. Ми продовжуємо працювати. Сказати, що, наприклад, до нас постійно прислухаються і чують, і впроваджують наші думки, ну, це процес. Тому колись чують, колись не чують. Але головне, що сьогодні ми будемо говорити про надто запізнілий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Я ще в 2015 році говорив про те, що, колеги, якщо ми починаємо реформувати місцеве самоврядування, то ми повинні створити прозорі правила гри. Перше з них – це залучення професіоналів на службу в органах місцевого самоврядування. А для цього має бути чіткий закон, який дає певні гарантії, певну там, рамку, в яких мають працювати всі органи місцевого самоврядування в Україні. На жаль, ми змінили законодавство про державну службу, підсилили державні адміністрації, але так і не змінили по сьогоднішній день законодавство про органи місцевого самоврядування. Я вважаю, це трошечки сповільнює процес децентралізації, бо насправді, давайте будемо відвертими, процес децентралізації зараз тільки почався. Те, що ми зробили, скажімо так, мапу нових громад, адмінтерустрій, це не є децентралізація. Децентралізація – це
передача повноважень і можливостей в регіони для того, щоб громади могли надавати якісні послуги, маючи свої джерела наповнення. І от зараз тільки починається ця, скажімо так, боротьба за ресурси і за повноваження. На жаль, війна це призупинила. Деякі повноваження централізувалися на рівні центральної влади, на рівні військових. Це правильно на сьогоднішній день, на період військового часу. Але я дуже боюся, воєнного часу, перепрошую, але я дуже боюся, щоб після воєнного часу не було узурпації. Перепрошую, російське слово соблазн, наше слово українське зараз підберу, не було спокуси залишити ці повноваження знову до центральної влади. Самому розподіляти бюджет, самому визначати об'єкти, які мають ремонтуватися, самому визначати стратегії. От цього нема. Як ви думаєте, чи на часі зараз говорити про те, що треба підсилити органи місцевого самоврядування? Саме зараз, думаєте, будете? Зараз, у воєнний час, потрібно підсилити взаємодію з органами місцевого самоврядування, потрібно підсилити можливості у виконанні тих задач, які сприятимуть Збройним силам для оборони, і відкласти на задній план всі там якісь розвиткові речі, ще якісь, які не стосуються війни. Зараз ми маємо допомагати військовим. В першу чергу, тероборона, військові, поліція, СБУ. Ось це ми маємо сьогодні робити. Нехай колеги не ображаються, це питання номер один. А от уже після перемоги ми маємо мати відвертий діалог про те, яка роль місцевого самоврядування, які їхні, бо передати освіту, медицину, але фінансувати заробітну плату через НСЗУ і освітню субвенцію, то це не є передача ресурсу. Я не можу бути сьогодні впевненим щось реформувати в себе на території, коли не знаю, які НСЗУ завтра виставить правила. От про це будемо говорити, але після війни. Сьогодні маємо говорити про спільну допомогу Збройним силам. Я вам хочу сказати ще одне, сьогодні ще маємо реінтегрувати наших людей переміщених, тому що просто привезти їх до нас, посадити, тричі в день годувати і давати допомоги, це теж не є довгою можливістю. Я хочу сьогодні вам сказати, що в Новоукраїнці дуже багато людей. Ми одразу на етапі, коли вони приходять до нас, у наш центр, у нас сьогодні є гуманітарний центр, у нас сьогодні є психологічний хаб. Ми сьогодні першим відкрили розмовний клуб, де ми вчимо переселенців Східної України за бажанням української мови. Зрозуміло, Олександр Олександрович, ключове – це робочі місця, я так думаю. Так. Втримає сьогодні людей. Ми приймаючи людей, одразу маємо запит, яких у нас не вистачає професій в громаді. Таким чином ми знайшли собі, наприклад, лікаря-ендокринолога. Да, виграють всі. Наші інсулінозалежні їздили в Кропивницький або в Маловиськ, або в Бобринь. Сьогодні вони на місці мають цю послугу, і ми хочемо зробити все, щоб ця людина залишилася. Сьогодні ми маємо, наприклад, хочу вам розказати дуже цікаву історію, ДСНС, служба. Людина, яка біля Ізюма працювала, розбили і частину їхню пожежну, і будівлю, домівку. Ми сьогодні прийняли цю людину, вона працює в нашій частині ДСНС, ми сьогодні допомагаємо з житлом, з усім, чим можемо, і хочемо допомогти дружині працевлаштуватися, вона педагог. Сьогодні маємо в житлово-комунальному господарстві гарного спеціаліста, трьох людей в медицині. Оце прийняти і дати можливість працювати, я дуже ціную тих людей, які приїхали до нас і шукають роботу, і платять податки. Оце важливе питання. Два фронти. Перше – це ЗСУ. І всі військові формування, які допомагають. І друге – це люди, які до нас приїхали. Вони також мають мати людські нормальні умови для проживання. Все інше потім. А діалог під час війни має йтись. Він є, він не такий, звичайно, продуктивний, який він міг би бути. Але після війни, я думаю, ми це наростаємо. Я дуже бажаю нам усім, аби оцей період після війни настав якомога швидше, аби ми побачили перемогу, перестали бути в такому напруженні, як тепер, і почали говорити про, як ви сказали, розвиткові речі. Спасибі за діалог вам сьогодні. Я бажаю вам бути почутим на нараді, яка буде наступною у вашому сьогоднішньому робочому графіку. Глядачам я маю сказати, що спілкувалися із міським головою новоукраїнським і говорили не тільки саме про цю територію, а загалом про те, що таке територіальні громади і яка їх роль у житті нашої держави, яка взагалі роль децентралізації, де підсилитися і що ми отримаємо від того. Прошу вас спостерігати далі за роботою непереможного вітру і обіцяю, вам цікаво буде обов'язково.